сьогодні відбудуться два поєдинки в рамках другого туру чемпіонату Євген Москвін. І свисток про початок цього матчу, як то кажуть, 3-2-1 поїдом до справи. Я думаю, правильно буде сказати, що Зар Станкевич, є ще і Юрій Шукатка. Зараз момент і рахунок відкрито, прекрасна комбінація. І який гол зараз забиває Перун. Ну, цей гол без перебільшення буде претендувати на статус найкраще. Команду Авен, яка не станом зараз. Що тут? Олександр Дудаш виконує пенальті, і Дудаш забиває потужний удар. Яремчук був десь близький до того, щоб відбити цей постріл, але все-таки не справляє. Фіна вже є. Зараз атака від Авенги, але у Ліги Львівщини. Зараз момент, ще досвідчений голкіпер команди. Зараз награна комбінація і виймайте, 3-0 забиває зараз Малецький. Дуже-дуже класна комбінація, повністю вона проходить. І там Малецький не забуває. Гравців команди Венга. Ну а зараз рикошет і рахунок стає 3-1. Валерій Легчанов забиває на 12-й хвилині. Це такі Валерія Легчанова. Дається в знаки, зараз момент, 3-1, Валерій Лещанов повертає інтриву, зараз помиляється Лютий, ну і тут, Брізка Тимців, він, хороша передача, здавалось би хороша, але вона не пройшла, ну і тут в відборі відмінно команді Євгена Москвіна вже дозволяє повністю сконцентруватися на грі, зараз момент може бути. Шановні болівальники, повертаємось до Львова, палац спорту Галичина, де вже розпочався другий тайм матчу між командами. Високий пресинг зараз гравці команди Авенга намагаються застосувати. Помилився зараз Легчанов, але тут же свою помилку виправив. Ну і зараз момент може бути, і все-таки тут набагато гостріше. Момент зараз, кілька складових, саме вибороти м'яч, перейти в пресинг, ну але не без того. Тут зараз помиляється Баків на Саламаху, Саламаха на Квасния, Саламаха ударною. Команди залишає для Квасния, знову Легчанов, приходить передача на Леськіва. Ну і Леськів помиляється, зараз може бути результативною помилка, ну і браво Дудаш. Дудаш робить рахунок 4-1, Дудаш забиває на 25-й хвилині. Тимців зміщується в центр, удар індивідуально за останні роки, але Авенга вже стало грати набагато сильніше, тактичніше. Хоча випускає зараз Авенга, забиває Мурин, опиняється він на дальній штанзі і інтризі у нашому. Тут потрібно це також відзначити. Момент, і що тут невдалий удар від Тимцева прямісінько в руки Морикишці. Ну і Ярослав також забиває у цьому матчі 5-2. М'яч влітає у ворот. Синергія 2 буде справжньою темною конячкою. Енергетики наберуть. Ну але
це відкладається. Відкладається невідомо доки, можливо, в наступному турі вже команда Назара Станкевича здобуде залікові бали. Матч завершується з рахунком 5-2, заслужена перемога команди Авенга. Цікавий у нас був.